Щороку 9 жовтня у День пошти в усіх областях України одночасно відбувається урочисте спецпогашення поштового конверту. І так 4 рази. Цьогоріч він має назву «Україна єдина, єдіная страна». Ця церемонія традиційна у поштовій культурі відтоді, як з'явились поштові штемпелі та ті, хто їх колекціонує. З появою поштової марки з'явилися поштові штемпелі, які позначали, що послуга пошти оплачена. Якщо раніше до появи марки оплату поштової кореспонденції проводила людина, яка отримує лист, вона могла заплатити, могла не заплатити, то тепер вже з появою марки, марка клеїться на конверт, це квитанція, яка дає право, говорить, що послуга пошти оплачена і пошта відправляється адресату. З часом з'явилось багато людей, хто колекціонував поштові марки, поштові штемпелі. День пошти відзначають і філателісти, і самі працівники поштової галузі. Вони кажуть, попри стрімкий розвиток електронних технологій, своїх клієнтів пошта не втрачає. На Укрпошті на даний момент проводиться дуже багато мероприятий, які по внедренню IT-технологій для сучасних способів обробки пошти. Ми за цим дуже серйозно моніторимо і боремося за своїх клієнтів, і ми їх не відпустимо. І менше їх не становить. Коли отримуєш лист, отримуєш щось живе від чоловіка. А смс-ка і електронна пошта, воно, можна сказати, мертве. А тут уже приходить написано рукою людини назавжди пам'ять. Сучасна поштова інфраструктура в Україні налічує понад 14 тисяч поштових відділень та майже 100 тисяч працівників, які надають цілий ряд послуг – від безпосередньої доставки пошти та здійснення абонентських передплат на кореспонденцію до видання багатотисячних тиражів поштових марок та конвертів.